Час новин на телеканалі АТР, 23 листопада, в студії Софія Абляєва. Мої вітання. Її серце не витримало. В окупованому Криму не стало ветерана національного руху кримських татар Віджія Кашка. Вона померла у кареті швидкої, не доїхавши до лікарні. Їй стало зле після того, як її намагалися затримати озброєні спецпризначенці ОМОН. За попередніми даними, в жінки стався гострий інфаркт. Голова Меджлісу Рефат Чубаров має намір оголосити днем жалоби в Криму день, коли відбудеться джиназія – похорон Віджія Кашка. Ведь ее убили русские оккупанты. Я думаю, что это будет самый достойный ответ наш на репрессии русских оккупантов, когда в день джиназе Веджи Абла тысячи и тысячи людей придут ее проводить последний путь, а в десятках тысяч домов крымских татар по всему Крыму будут вывешены крымско-татарские национальные флаги з чорною траурною лентою. 83-річна Віджія Кашка – одна з найяскравіших діячів національного руху кримських татар. Вона пережила депортацію 44-го року. На той час їй було всього 10 років. Наприкінці 60-х її сім'я повернулася до Криму. Проте після цього їх ще двічі депортували з півострову. Віджія Кашка була соратницею Мустафи Джемілєва. Тісно спілкувалася з Петром Григоренко, Андрієм Сахаровим та багатьма іншими радянськими дисидентами. Своє життя ця жінка присвятила національному руху кримських татар. Всіх це думає про... Ми не повинні нині розділятися. Хтось думає про роботу, хтось турбується про здоров'я. Ні. Ні, народе, не це наше завдання. Найважливіше для нас всіх – це батьківщина. Для всіх нас батьківщина одна. Батьківщина не продається. Народ не продається. Озброєні силовики активізувалися в окупованому Криму. У кількох районах відбулися обшуки і затримання. Під приціл окупантів традиційно підпадають виключно кримські татари. Подробиці далі в сюжеті. Так, російські ОМОНівці затримували в Сімферополі кримсько-татарських активістів Бекіра Дегерменджі, Асана Чапуха та Казима Аметова. Разом із ними окупанти хотіли затримати і Веджія Кашка, ветерана національного руху кримських татар. 83-літній Веджія Ханум стало зле. По дорозі в лікарню вона померла. Донька одного із затриманих в Сімферополі Казима Аметова Наджіє встигла побачити батька перед тим, як його відвезли до слідчого комітету. Я спросила, смогу ли я увидеть своего папу, отпустят ли после допроса, на что они все посмеялись. Реально, я сейчас не преувеличиваю, они все очень широко улыбались и сказали, что, конечно же, нет. Це беззаконня просто какое-то. Згодом стало відомо і про затримання в Сімферополі Курсиїта Абдулаєва. Його окупанти забрали прямо з дому після обшуку. А куди ви забираєте його? Куди ви його забираєте? Одночасно російські окупанти провели низку обшуків у будинках затриманих кримсько-татарських активістів. Так це виглядало в Грушевці, в оселі Бекіра Дегерменджи. Не знаю, ничего не могу сказать. Созвонилась с СБМ, они отобрали телефоны, не давали никому выйти из дома. Потом начали поочередно проходить по всем комнатам. Вот. Ну, изъяли у нас ноутбук, компьютер. А це після обшуків розмова з дружиною Казима Аметова. Абла, скажите, пожалуйста, постановление какое-то показали вам? Не показали. Сейчас Казимага где? Казимага мы поймали в Симферополе где-то. Они привезли его сюда? Нет, не привезли. Они сами приехали, они там поймали.
Також обшук відбувся у селі Южне, в будинку Єліміри Баранової-Газієвої. В Курултаї кримсько-татарського народу дії окупаційної влади називають провокаціями. Їх наслідки можуть бути непередбачувані, бо всі затримані літні і хворі люди. Там сегодня находится в их застенках уже Бекирага Дегерменджи, который страдает астмой в тяжелой форме. Он только недавно еще, как говорится, пришел в себя, очухался от той репрессии, которой был подвержен его сын. Там находится Асан Чапух, Казим Аметов, Курцит Абдулаев, который уже тоже более 60 лет каждому из них. Реана Алієва, Заман, АТР. Жахливі події в окупованому Криму прокоментували українські урядовці. В українському МЗС дії окупантів назвали геноцидом кримсько-татарського народу. Своє обурення поширив очільник відомства Павло Клімкін. Нелюди, презирство й огида. Передчуваю, вони дорого заплатять за це вбивство. Вічна пам'ять цій героїчній жінці. Неспокійно і в окупованому Луганську. За даними російських ЗМІ, голова терористичної ЛНР Ігор Плотницький залишив Луганськ. Оточення біля будівлі колишньої Луганської облдержадміністрації, де перебував ватажок місцевих бойовиків, знято. Українська розвідка повідомляє, з окупованого Луганська вивезли готівкові кошти. Умови проживання місцевого населення погіршуються. Більше знає наша Олена Стецюк. Автомобільний кортеж, в якому знаходяться ватажок незаконного збройного формування ЛНР Ігор Плотницький та його поплічники, виїхав з Луганська. Це за даними російського видання «Нова газета». Джерела українського видання «Ліганет» повідомляють, рух у місті відновлений. Військову техніку повністю відігнали. Автоматники у місті зараз немає, лише «Беркут». Оточена бойовиками залишилася тільки будівля їхнього телеканалу. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ у попередні 2 дні обмежила патрулювання в Луганську з метою безпеки. Про це йдеться в оперативному звіті місії. Протягом цих 2 днів в оточеному районі спостерігачі бачили близько 100 невстановлених озброєних осіб, більшість з яких були в масках або ховали обличчя із білими пов'язками на руках. У цьому ж районі команда спільної моніторингової місії бачила 4 бронетранспортери, які стояли в 4 різних місцях. За даними української розвідки, бойовики планують ескалацію бойових дій, повідомив речник Міноборони з питань АТО Олександр Мотузяник. За наявною у нас інформацією, командир одного із з'єднань так званого 2-го армійського корпусу наказав підготувати ствольну артилерію, зосереджену на позиціях вздовж лінії розмежування для ведення вогню в глибину тимчасово окупованої території Луганської області з метою імітації обстрілу з боку артилерії Збройних сил України. Військовий експерт та народний депутат Дмитро Тимчук вважає, що Кремль зробив ставку на Корнета, але не виключено, що тимчасово. Адже за даними інформаційного спротиву, розбірки російських силовиків перейшли на територію так званої ДНР. Російське командування структурних підрозділів з початку подій в Луганську висувало ідею об'єднання ЛДНР в одне формування під керівництвом Донецька. Радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко каже, 2 маріонетки Російської Федерації не поділили між собою грошові потоки від контрабанди. І тепер Росія визначить, хто надалі хазяйнуватиме на окупованій Луганщині. ФСБ, воно керує маріонеткою Корнетом, а Сурков, радник президента Путіна, керував Плотницький. Хтось із них буде визначений російським керівництвом, або Плотницький продовжить керувати маріонетичною окупованою територією, або Ігор Корнет. Я ставлю на Корнета. Плотницький він себе вичерпав. Ось, а взагалі хай вони друг другу горло переріжуть. Україні від цього буде, Україні тільки краще. Тим часом на лінії розмежування в зоні АТО посилені заходи безпеки. Через загострення ситуації в самопроголошених республіках українські прикордонники остерігаються посилення провокацій на переходах з окупованої території на вільну і навпаки. Здійснено маневр силами та засобами для того, щоб оперативно реагувати в разі загострення обстановки, уточнено взаємодію зі Збройними силами України та штабом АТО на випадок дій в нестандартних ситуаціях. Нагадаю, заколот у Луганську вибухнув 21 листопада. Після звільнення з поста так званий міністр внутрішніх справ Ігор Корнет при підтримці поліції та кількох підрозділів терористичного 2-го армійського корпусу виступив проти керівництва самопроголошеної ЛНР. Олена Стецюк, Заман, АТР.
У Франції звинуватили в несплаті податків члена Російської Ради Федерації, мільярдера Сулеймана Керімова. Його затримали 2 дні тому в Ніцці. Сьогодні звільнили з-під варти під заставу в 5 мільйонів євро і під підписку про невиїзд. В Кремлі обурені затриманням французькою поліцією члена Ради Федерації. В МЗС Росії вже викликали посла Франції, аби той дав пояснення щодо арешту. За твердженнями слідчих, російський багатій сенатор є фактичним власником кількох віл у Франції, хоч зареєстровані вони на громадянина Швейцарії. Сулейман Керімов є членом Російської Ради Федерації від Дагестану з 2008 року. У 2016-му він посів 45-те місце в рейтингу найбагатших бізнесменів Росії. Його статки оцінюють в 1,6 мільярди доларів. Наразі це все. Більше розкажуть мої колеги вже менш ніж за годину, тому будьте за ТР. Бережіть себе і своїх близьких.